Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостями будуть член Одеського осередку громадської організації «Автомайдан» Станіслав Маденс та журналістка Катерина Маденс. Вітаю вас. Вітаємо. Як я розумію, ми спілкувалися перед програмою, ви зробили такий рейд по одеських пляжах. Про тих пляжах, де відпочивають містяни. Ну і ті, хто приїздить до Одеси, знімають готелі, хто може платити гроші, так? Хто не може платити гроші? Отже, які умови ви побачили на одеських пляжах і для однієї категорії відпочиваючих, і для іншої? Ну, в першу чергу, що б хотів би сказати, що ми рейд почали одразу з такого самого жирного і самого прибильного, як нам кажеться, місце для міста – це Аркадія. Все знают, что Ибица там приглашает много знаменитых звезд, они, наверное, очень дорогие. И мы проверили доступность пляжа Ибицы конкретно для нас, обычных одесситов, для туристов, для граждан, которые хотят отдыхать просто без каких-то там платных услуг, там чинов или еще чего-то. Мы таких мест мы не выявили. Согласно регламенту Горсовета и условия аренды, которые заключаются с предпринимателями на пляжах, должно быть не менее 30% территории свободной вообще от оплачиваемых послуг. Такой территории мы не нашли. Ну, более того, там должны быть план-схемы, стенд с схемой, с планом-схемой, там, где должно быть все указано для отдыхающих. Вот ты пришел, так, месте. Вот это вот платная территория, ты понимаешь, вот это бесплатная, и тебе туда. Вот в такой территории, в такого стенда, в такую схему мы не нашли, да. Помимо этого, есть огромная проблема с доступом к пляжам. Допустим, когда мы пришли на вышеупомянутый пляж, нас не пропускала охрана, проверяли сумочки, там, причем мужчины проверяют девушек. Это незаконно, потому что мы не приходим к ним в клуб. Вони не поліція, вони ніхто, ми не в клуб, ми на пляж. Чому в моїй сумці мають ритися якісь незрозумілі чоловіки? Своїми руками. Якого? Ну. Вот, ну, про Итаку там вообще отдельная история, там настил полностью укрыл весь пляж, и для отдыхающих там 30% якобы тоже зона, которая на самом деле не 30%, ну, 5% соразмерно занимаемая их территория, она там вот справа, там где лодки моторные заходят, там где грязь, болото, вот там вот. Там дуже брудний пісок. На тобі боже, чим вони не гоже, так? Так, так. Ну, і за таким забором, де, ну, в принципі, таке враження, що ти знаходишся в якійсь резервації, де, ну, як брос, чи що. Ти людина якогось там нижчого сорту, так. Навіщо ставити ці забори? І це відпочивають, вибачте, так? Це відпочивають, приходять відпочивати люди, які живуть в цьому місті, так, які сплачують налоги, і до них таке відношення міста, так? Так. Тим паче, що ці орендарі пляжів сплачують набагато менше, так, ніж звичайні люди, які приходять на цей пляж відпочити після роботи там влітку. Ну, ми одесити і так рідко буваємо на пляжах. Всі ми майже не приходимо туди. Але якщо і потрапляємо, то майже, ну, в такі умови, майже зіпсований настрій, так? Так. Тобто ти йдеш і ти не знаєш, ти будеш відпочивати, чи ти будеш з кимось ну, відносини якісь там будувати, так, негативні. Ну, в основному у нас люди стараються, як їм сказали, там, платити або перевірити сумку. Знаєте, от, чому я сказав одразу за Аркадію, тому що дурний примір заразительний. З Аркадії, от це от масове поповзнення топчинов і перевірок, досмотров, оно перешло дальше. Оно пошло там на пляже Отрада, оно пошло ближе к Лонжерону туда, вот вздовж узбережья. На фонтан оно распространилось. А вот чего они орнаментуют обшуки? Ничем. Они не могут ни слова объяснить, ни объяснить на основании чего они. Они говорят, что мы заходим к ним на территорию. Я им говорю, что мы заходим к себе на территорию. На городской пляж. Они, арендаторы,
которые всего лишь арендовали кусочек пляжа у города. Uh-huh. У нас с вами, ну, грубо говоря, в лице там горсовета. Они арендовали у нас пляж. То есть мы идем к себе на пляж. Вот в чем смысл? Это не ваша территория. Вы не можете нас обыскивать. Мы идем к себе. Тобто на свой ви пляж. Здали квартиру, приходите там за платнею чи подивитися, в якому вона стані, а ваші квартиранти вас починають обшукувати. Да. Ну, приблизно так це і виглядає. Да, це то так це і виглядить, мабуть. І розрахунок іде на те, що людина промовчить, нічого не скаже, заплатить за той тапчан, чи піде на інший пляж, пошукає собі вільне місце. Розрахунок просто на то, що всі будуть мовчати. Однак незадоволення вже переходить до такого рівня, коли там люди скаржаться, люди пишуть про це. Постійно ми бачимо на Фейсбуці, ми бачимо в мережі інтернет дописи про те, як люди не змогли потрапити на пляж, як вигнали їх з пляжу, як там була історія, коли гості міста їх навіть обзивали. Ці бічбої кричали на них, що вони ніщеброди, валіть з нашого города. Бічбої, що... які дуже багаті, я так розумію, так? Ну, тобто... які майже за копійки там працюють. Ну, неважливо, але знаєте... ось таке відношення відлякує від нашого міста людей, які сплачують тут оренду, вони за квартиру платять, вони десь там щось за купують. Готель, так. Так, вони платять нам з вами гроші, залишають їх в нашому місці, а після того отримують отаке от відношення. І отримують ужасніший сервіс. Ми як такі якісь люди до них відносимося. Знаєте, таке враження, що от ви сказали, назвали їх бічбої, що саме це літо той період, і для них це та робота, щоб, мабуть, відчувати якусь значущість. Знаєте, владу, що, так. Владу якусь. От він відчуває владу, він дивиться до вас, зазирає в гаманець, він бачить, скільки у вас грошей, а де гарантія того, що він потім не наведе когось, поки ви будете купатися і вас не пограбують. Ну, теж так. От у нас, знаєте, от люди пишуть, ви сказали в Фейсбуці, так? А чому от людям не визвати поліцію? І що поліція з'ясувала, на якій підставі іде обшук? Ми визивали поліцію много раз, на самом деле. Поліція, по-перше, не реагує. У мене тонни там обращення в 102. Поліція не реагує, вона не приїжджає. Нас направляють просто на... к участковым, там чуть выше, в начале Аркадийской аллеи, там полицейская станция, и нас отправляют туда, складывают заяву. У меня там этих же уже, наверное, штук 5 есть минимум по поводу недопуска к пляжу, по поводу нарушений пляжных правил, да, правил пользования пляжем. Но полиция, как бы, она такая инертная, а она мне к... Она мне объясняет это так, что ну вот вы же приходите к ним на территорию, у них же там клуб. Я говорю, нет, неправильно. Это неправильно, это постановка вопроса. Мы приходим не к ним в клуб, а к себе на пляж, на свой пляж. Но они как бы за две недели, уже сколько пришло с первого обращения, за две недели так ничего не было сделано. Никто не відзвонився, никто не отобрал ни у меня пояснений, ни у свидетелей, никто не залучив мои видеодоказы, які я надавав, реакции никакой. Ну, ви кажете, що обшукують людей, так? То, вибачте. А чи, то, мабуть, коли ви йдете до ресторану, до кафе, до театру, до музею, там теж, мабуть, ви ж до них йдете, так? Ну, так. По ідеї, вас теж повинні всі обшукувати на дверях? Ну, дійде до того, якщо що логіка, вони так. Почнуть робити ось таке. Так, так вони, ну, всі почнуть так робити, якщо одним дозволити. Логіки в цьому ніякої я не бачу, чесно говоря. Це просто обнаглевшість, мені кажеться, і вседозволеність. По таких от недобросовісних, скажімо так, предпринимателів пляжних. Ну, які, мабуть, уявили, що це якийсь кордон, так, вони митники, і люди можуть перенести через кордон. Так. Просто із-за того, що у нас горсоветом і нашим побережжям дуже, як би, слабо проводяться
инспекции в разгар летнего сезона, поэтому они как бы себе столько и позволяют. Сдали в аренду и забыли, так? Да. Гроши капают. В начале мая была проверка по всем пляжам, которую возглавлял Михаил Ильич Ткучук. На ней всем арендаторам выдавали так называемые паспорта привязок. Из данного документа ты не можешь начать в работу на пляже, то есть какого-то там своего, там не можешь шезлонги выставить, не можешь там открыть клуб, там, ну, ты не можешь без этого документа это сделать. Это проводится каждый год. И в регламенте горсовета есть там четкие пункты, там 30% свободную зону, про свободный проход вдоль береговой линии, про доступность пляжей для инвалидов там, ну, и так далее. Много-много-много условий, там, включая акт обслуживания дна и так далее, и так далее. Это все происходит в мае, когда вот начинается пляжный сезон. Куда идет проверка? Так как в мае еще мало отдыхающих, естественно, там у них там 30% зона и все доброе, все гарно. А когда уже начинается поток туристов в разгар летнего сезона, когда пляжи просто захватывают, наши одесские пляжи просто захватывают такие недобросовестные предприниматели, тогда никаких проверок нету. І непонятно, кому обращаться, кому писати, що кричати. Ну, знаєте, да, мабуть, коли хтось з чиновників маловідомий, але такий, знаєте, впливовий, захоче зайти до такого пляжу і його почнуть обшукувати. Знаєте, от мабуть, тоді можливо щось і на щось і звернуть увагу. Недавно була дуже смішна ситуація, коли депутат з горсовета прийшов так тихенько посмотреть на пляж Портофіно. И там он не увидел ни 30% зоны там свободной, ни свободного прохода, ничего. О чем он, соответственно, как бы подготовил отчет. Когда об этом узнал владелец, он был такой в шоке. Да вы что, да у меня все... Быть того не может. У меня все бесплатно, все есть. Это какое-то недоразумение. Ну, видимо, они не узнали просто. Так. Повесят на доску персоналу, чтобы знали, кого нужно пропускать. И перед кем срочно нужно все. Ну, вы почали с Аркадии, так? И вы сказали, что оно так вот расходится по всему узбережью. Оно, да, дурное, например, заразительное, повторюсь, оно доходит, есть просто невменяемое место на отраде, там просто все заставлено шезлонгами, просто вот так вот, там нет ни единого свободного квадратика без шезлонгов. Ну. Навіть тим самим клієнтам цього пляжу, цього закладу, які платять гроші, ну, реально незручно пересуватися, лягати бок о бік, прилипати до якоїсь незрозумілої особи, яку ти не знаєш. Ну, це називається сервіс, за це платити гроші, ну це смішно. Я просто от постараюсь показати зараз, як виглядить на сьогоднішній день наше побережжя. Вот оно, в принципе, носит довольно повальный характер. Вот оно выглядит вот так вот. Вот, то есть все заставлено, если какие-то отпочивающие ент, которые просто там подстилка, они купаются в ногах. Ну, точнее, у них подстилка и ноги они, уже в воде. Они копаются в ногах у людей перед топчинами. И ноги уже в воде находятся. То есть, ну, вот как-то оно вот так вот сегодняшняя пляжная одежда выглядит. Ну, по факту, це зневага, така жорстка зневага до людей, в чиїй власності цей пляж. Ти орендуєш цей пляж, ти маєш виконувати якісь правила, ти маєш якось відноситись, ну, ти не знаєш, це твій клієнт буде, чи це не твій клієнт, чи він пройде, ляже безкоштовно, чи він заплатить тобі, купить якийсь коктейль. Але відноситись до всіх треба однаково, нормально відноситись. А не показувати, що ти якесь дно там вели за забор, вели в резервацію. До того ж, з тією ж ситуацією, де ми були на Ібіці, там стався такий казус. Юристи і їхня охорона показали нам нібито 30% безкоштовну зону, повели нас. Ну,
перше, що ми помітили, це на цю територію треба було лізти або через забор, або перебратися через якісь там тенти, хлам, сміття, які вони навалили. Тобто туди ще треба було потрапити. Але вони сказали нам, що це наша безкоштовна зона. От там, от бачите, люди безкоштовно відпочивають. Ну, да, хто пролізе. Чорт з ним. Але потім, через тиждень, ми дізналися, що вони нам просто набрехали, що ця територія відноситься до зовсім іншого орендаря. І що вони нам впарували чужу зону безкоштовно, як свою. Тобто, ну, нахабність їхня вже просто за всі межі виходить. До того ж, вони відмовлялися спочатку показувати нам договір оренди. Потім вони нам його показали. Він виявився ще 2006 року. Без додатків, без нічого, без якихось схем, планів, як виглядає їх пляж, де вони можуть щось розставляти, де не можуть. Вони заборонили фотографувати, вони казали, що це комерційна таємниця, хоча за законом це не є комерційною таємницею, це є прямим порушенням, бо наша з вами комунальна власність не може бути таємницею від нас. Вони всього лише орендарі, завтра вони, післязавтра інші, а це наша власність. Вона по закону наша. І вони не мають права приховувати від когось договори оренди. Вони мають їх публічно показувати. Взагалі, ну, я вважаю, що воно має бути на місці. І будь-яка особа, яка там просить, їй мають це показати. Ви знаєте, от я вас слухаю, і от дуже, от, знаєте, неприємно, м'яко кажучи, коли ти бачиш літніх людей, які сидять під деревами десь там на горі, так? Бо вони не можуть підійти до пляжу. Тут туди грошей немає, а там немає місця, або їх можуть не пустити туди. Це люди, які прожили майже весь вік в цьому місті. Вони працювали, вони, повторюся, сплачували налоги. І вони на сьогоднішній день мають сидіти десь там зверху і дивитися так, от, ну, щоб побачити чи подихати цим морем. Знаєте, от я вас слухаю, і таке, знаєте, враження, що от, ну, так, фантазія вона малює, що такі треба білборди біля входів до пляжів писати: «Обережно, Одеський сервіс». Ще дивовижна ситуація, на мій погляд. Ось там юристи цього пляжу розповідали нам, що нібито до 11 ранки, коли літні люди можуть заграти на їхньому пляжі, тобто після 11 геть звідси приходить еліта. А ви не маєте тут знаходитися. Лише до 11 є дозвіл. Ну, це якось... Вибачте, що повітря не міряєте, так? Ну, є, опять же, є определенна категорія людей, які прописані якраз в договорі оренди, що вони обязаны как бы їх пускати до 11 дня. Угу. Вот, определенна категорія людей, я не помню, там это інваліди, там пенсіонери. Але з 11 ранку все, гей. Ну, вони пускають, так? Ми не перевіряли. Ну, хто туди приходить? Давайте будемо чесно. Хто із пенсіонерів або інвалідів прийде в Аркадію? Там елементарно нету навіть пандуса. Угу. Вот, ну, там в самому немає доступу нормального. Там нет доступності пляжі для людей з ограниченими можливостями. Ну, взагалі нет. Как? Ну, как они там туда прийдуть? Там мама з коляскою не пройде нормально. Ну, все це фактично для скажімо, якоїсь кількості одеситів, які живуть біля моря, для того, щоб комфортно відпочити, їм треба кудись поїхати. Ну так, да, поїхати куди-то в Грибах, в Санжейку. Так всі роблять. В принципі, там намного комфортніше, мені кажеться, ніж на нашому побережжі. Та й вода чистіша. Та, в принципі, ідеально це слітати в Турцію. От у мене друзі недавно полетіли, намного дешевле, ніж у нас. І море чисте, пляж чистий, все класно. І сервіс прекрасний, і ніхто тобі не каже, що ти там якийсь непотріб. Так називаємо all-inclusive. Так, так. У нас бізнес просто на нашому побережжі, він має такий доволі жлобський характер. І причому, чим більше попустительство со стороны общественности, со стороны граждан, тем более жлобским он становится. Если мы посмотрим туда, вот в сторону поселка Котовского, Лузановки, там вообще что-то страшное.
Я, когда читаю посты, я смотрю, что там просто очень-очень что-то страшное. Там захопляют, действительно, там реально захватывают целые куски пляжа, берут с людей плату за вход. Это то, что вообще противозаконно. Всеми водными кодексами, там, нормативными актами нашего городского совета. Просто по-жлобски. Вот так вот у нас как-то ведется бизнес. И те, с моей стороны, как бы мне отказалось, что те гиганты, там, ну, грубо говоря, флагманы, да, этой, этого бизнеса, вот как в Аркадии, например, да, это же самые крутые пляжи, самые крутые клубы, как бы должны были бы быть более социально ответственны и давать пример, как надо правильно. То есть, ну, им там 30% это свободная зона для одесситов и гостей города существенно на их заработок вообще никак не повлияет. Отсутствие там топчино. Ты бачиш, що більшість топчинів все одно стоять пусті, чесно кажучи. І навіщо їх виставляти? И вместо того, чтобы как бы более, как более социально ответственный показывать вот пример, да, быть примером, у нас получается так, чем богаче, тем жиднее, да, или как это. И, соответственно, вот так вот оно все. Отрада, фонтан, в разные стороны оно распространилось. Местные какие-то там феодальчики там захватили пляжик. Расставили топчинов, и все, и ты туда не пойдешь. Ну, просто обычный человек не пойдет туда, вот он смотрит на пляж, да, видит, что все застелено топчинами, там он нет особо. Он скандалит. Он там... не пойдет, да, он пойдет себе дальше, будет идти, там, идти. Искать свободный, да, потому что просто вот он видит, где что нет. Вы же на первый год, так, эксперт, ну, приезжаете и экспертуете пляжи, так? Нет, это первый год. Перший, так, я хотела просто запитати якусь там, скажем, ну, порівняння с минулим роком, позаминулим, вот так вот. В порівнянні з позаминулим роком... Воно стає гірше чи щось на краще? Я скажу так, що стає гірше – це повальна забудова узбережжя. Ось що стає гірше. Це я можу привести в реальну статистику з прошлого року. Тому що в цьому році все більше і більше дається розрішення і починається з якихось там мікростроїчок, захватів наших склонів вдоль моря і на наших пляжах. Начинается строительство, та же Варда начала строительство, развернула уже после не совсем успешной кампании областной прокуратуры против нее. К сожалению, прокуратура не смогла отстоять в наш с вами пляж. Ну и они там отгородили. Почему-то строят они там, а строят они там, но объясняют нам, что мы строим там, потому что делаем вот здесь за там, километр лестницу. Вони розповідають, що вони роблять ступеньки, спуск до моря, а насправді йде будівництво, ну, 500 метрів звідти будівельна техніка продовжує розбиватися. Зараз, що ми отримали в итоге, ми отримали просто плити, которыми заставили пляж бывшего санатория в России. Просто там плиты бетонные для въезда в техники. И пляж этот уже, ну, не для отдыхающих. Он уже не відпочинеш с техникой над головой. Так. Да, его уже застраивают. Поэтому в тенденции оно стало хуже. Вот так вот. Так. Пляжей стало меньше, свободных еще меньше. Ну, город что-то старается, там какие-то муниципальные пляжи делать, но это... Как мертвому ну, припарки, таке питання, мені чому, ну, я не знаю, стараються, не стараються, а те, що не контролюють, от, наприклад, відпочинок, так. Це ви в цьому впевнилися, так? Так, вони зовсім не хочуть чи не намагаються хоча б зробити вигляд, що вони там щось контролюють. І з другого боку, чому я маю їхати з одного району на інший район, на муніципальний пляж, якщо у мене біля там, в моєму доступі є... Теж пляж. Пляж, який має бути доступним для мене. То, що вони там роблять, ну, це в порівнянні з тим, що, ну, дійсно, що можна зробити, це капля просто, капля в морі. Ну, і поліція, вопрос, чому ніяк не реагують на обращення до граждан по поводу допуску к пляжу.
Так, вони ж самі тихенько нам розповідали про те, що є скарги від громадян, коли їх не допускали на пляжі. Але що з цим робляться? Нічого. В соответствии з водним кодексом, факти, когда есть там определенное там количество фактов недопуска к пляжу, ну, и в договоре, до речи, свободного допуска к пляжу, когда арендатор нарушает этот пункт, то с таким арендатором разрывается договор аренды. Угу. То есть это написано в законе, но опять же, у нас договоры аренды заключают по побережью Одессы, и почему оно так ну, инертно себя... Ну, вы приклад привели 2006 рік, так, в договоре? Да, в договоре 2006 рік, але цей пункт там, в принципе, ну, теж... закон-то все равно один, как бы. Мы же да, его, договор, не важно, есть договор, нет, закон-то есть, правильно? Я знаю, що от в минулому році, якщо я не помиляюся, приходили представники Автомайдану, і вони навіть казали в цій студії, що є номер телефону, за яким можна, якщо когось там образили, звертатися, і вони як там приїздять і вирішують цю конфліктну ситуацію. Не можу ніяк прокоментувати це, к сожалению, не готов сейчас к этому. Але КП побережья Одессы действительно обязана, и их номер телефона должен висеть, и, по-моему, даже есть жалобы к ним можно... Ну, это все, опять же, когда это все будет публично, когда, да. Допустим, если у нас появится какой-то сервис, да, от КП побережья Одессы оставлять онлайн заявки с фиксацией нарушений, какой это пляж, кто арендатор, договор аренды, если был бы у нас такой сервис, да, даже открытый, с помощью которого мы можем избежать каких-то коррупционных или договорниковых прослоек, то это было бы, ну, на самом деле правильно. Тогда бы с такими, с недобросовестными арендаторами расторгался бы договор, заходили бы другие, были бы более добросовестные, складывался бы какой-то, ну, более-менее... Коли є конкуренція, в кінці кінців, складывалось бы конкурентно спроможна среда. Ви вважаєте, да, що сьогодні конкуренції немає? Ні, все... Ну, на 49 років, на 25 років ці договори всі заключені. І яка там може бути конкуренція? Якщо не було ніякого навіть конкурсу на цю частину узбережжя, ось хто прийшов, більше заніс грошей, той і отримав. Був внутрішній конкурс. Хто дасть на лапу більше? А відкритого конкурсу, де усі б могли позмагатися за цю ділянку, не було. Тому ми отримуємо, що... Що є? Угу. Що нам дали, і ніхто не спитав. Ну, по суті, КП «Побережжя», да, це являється такою корупційною прослойкою, яка вона заключала договори, ну, старі, навіть пляжі Одеси, или як там, не пам'ятаю, которая вона заключала договори на 49, 39, 50 лет, а контролювати соблюдення арендаторам норм, они не контролируют. Ну и получается у нас вот такая ситуация, что туристический потенциал города падает из-за этого. Люди жалуются, причем ну, в комментариях у нас под постами в Фейсбуке люди с других городов, ну, один из самых таких комментариев, привез жену отдыхать по Одессу, чтобы она понимала уровень. В Турции. Порівняла. Ну, да, порівняла. Чтобы она больше как, не хотела сюда ехать. Как он ехать. Сказал, как за большие деньги можно получить максимально низкий комфорт и сервис. Вот. Ну що ж, дякуємо вам за вашу розповідь. От дійсно, от перше таке чую про обшуки, скажімо, це така, так, знаєте, шокуюча новина. Ну, не погана тенденція. Так, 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 погана тенденція. Отже, ще раз дякую за відповіді на питання. Я нагадаю, що сьогодні гостями програми «Наодинці з усіма» були член Одеського осередку громадської організації «Автомайдан» Станіслав Маденц та журналістка Катерина Маденц. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.